Українська мова сьогодні – це не лише про культуру чи ідентичність. Для дітей це насамперед про розвиток, навчання та можливість повноцінно сприймати світ навколо себе. Саме з цією ідеєю у 2021 році з'явилася громадська організація «Спільна мова». Її команда об'єднала аналітиків, педагогів, психологів, філологів та лінгвістів, аби досліджувати, як формується мовлення дітей та як українська мова впливає на їхнє навчання і майбутнє. Ми собі поставили таку мету, що ми хочемо в Україні змінювати те, як ставляться батьки дітей дошкільного, молодшого шкільного віку, середнього шкільного віку до важливості української мови, до важливості розвитку українського мовлення дітей. І змінювати ми це будемо аналітичними інструментами. Тобто ми будемо розробляти інструменти вимірювання, дослідження, як розвивається мовлення дітей. Якщо українська мова є для дитини першою мовою або другою мовою. І на основі цих досліджень будемо доносити до батьків, що якщо у дитини українська є недостатньо розвиненою, то це може призводити до значних освітніх втрат. Фахівці спільної мови переконані, що ключовий період для формування мовлення – це перші роки життя дитини. Саме у дошкільному та молодшому шкільному віці закладається домінантна мова, якою дитина буде мислити, навчатися та комунікувати у майбутньому. Якщо ж українська не розвивається достатньо активно, це може впливати навіть на успішність у школі. Тому головний фокус організації – підтримка родин саме на цьому етапі. І якщо в цьому віці у дитини не сформований збалансований білінгвізм або збалансована двомовність, тобто якщо, знову ж таки, українська є другою мовою, і при цьому вона не розвивається в балансі з першою і є недостатньо розвиненою, то після 10 років у дитини, звісно, дитина буде далі засвоювати українську і краще нею говоритиме, але всі дослідження міжнародні показують, що починаючи з першого класу, ця ситуація вже може призводити до освітніх втрат і до того, що дитині буде важче навчатися в школі. І тому саме на цей досить такий ранній вік, тобто дошкільний, молодший шкільний, ми робимо фокус, тому що саме тут розвивається дуже активно мовлення кожної дитини. Перші проєкти спільної мови стартували у київських дитячих садочках. Через ігрові методики, обговорення картинок, історії за коміксами та мовленнєві вправи команда оцінювала розвиток української мови у дітей. Результати здивували навіть самих дослідників. Після роботи з батьками більшість родин почали частіше використовувати українську вдома. Ми почали роботу в 2021 році, і цю роботу ми почали в дуже обмеженій кількості садочків в Києві. Це буквально було 2 садки. Це був дитячий садок, в який ходив мій син, тоді йому було 3 роки. І ще один садочок однієї якраз з наших співзасновниць, яка є педагогом за освітою. І в цих садках наші вимірювання оцього мовленнєвого розвитку дітей на основі обговорювання картинок, зображень і складання історій за коміксами в такій ігровій формі з кожною дитиною. Так от ці результати досліджень і вимірювань мовленнєвого розвитку кожної дитини українською мовою, вони посприяли тому, що 80% батьків в тому садку, де ми починали, вони перейшли на українську мову або частково, або повністю зі своїми дітьми. Це Київ. І це дуже важливий для нас результат, тому що нам якраз вдалося знайти аргументи, і ці аргументи якраз не з такої політичної площини, що більше розмовляти українською потрібно, тому що це наша державна мова, а це з площини розвитку дітей і ефективності їхнього навчання.
Після початку повномасштабного вторгнення інтерес до української мови значно зріс. У багатьох родинах батьки свідомо переходили на українську в спілкуванні з дітьми. Втім, сьогодні цей процес вже не такий активний. У спільномові кажуть, що головне завдання зараз не лише підтримувати цей інтерес, а й пояснювати батькам, чому мовне середовище напряму впливає на розвиток дитини. Зараз, десь починаючи з 24-го, в 25-му, 26-му роках, ми би говорили про те, що цей тренд, він практично вже зупинився. Тобто цього ми вже не бачимо. І це перше. Друге, ми бачимо, що в Україні поки що нам, нашою роботою не вдалося створити таку масове розуміння важливості, щоб українська розвивалася в балансі з першою мовою, якщо перша мова є не українська для дитини. Тобто досить багато батьків вже це розуміють, але все ж таки це ще є не масовим таким розумінням. Тому зараз ми зосереджені на тому, щоб ось ці дослідження, вимірювання і інформацію про мовленнєвий розвиток дітей доносити до якомога більшого числа батьків. У спільномові переконані, що найважливіше – це працювати саме з дорослими, адже діти легко засвоюють мову, якщо чують її навколо себе щодня. Щоб змінити це, команда створює розмовні клуби, мовні ігри та добірки українськомовного контенту. Усе для того, аби українська звучала не лише на уроках, а й у повсякденному житті. Ми для них створюємо розмовні клуби української мови. Це такі розмовні клуби, де кожен може просто потренуватися в такому більш побутовій розмові саме українською, бо дуже багато дорослих людей говорять про те, що вони соромляться, про те, як звучить їх українська, вони соромляться суржику і так далі. Тобто ці розмовні клуби їм в цьому допомагають. До речі, такі розмовні клуби є також і для дітей, що цікаво, для якраз підліткового віку, тому що виявляється, що у дітей підліткового віку є певні такі психологічні блоки, якраз на тему просто такого побутового, якогось щоденного спілкування українською. Так от ці розмовні клуби їм в цьому допомагають. Також ми для батьків дітей досить багато робимо підбірок таких мовних ігор, якими можна займатися зі своєю дитиною, особливо, знову ж таки, в дошкільному віці. Це дуже класно працює, коли ви йдете там в садочок чи садочку зі своєю дитиною. Ось такі мовні ігри ми робимо, підбірки для них, і ми робимо підбірки контенту.